І бару, і що, добування бачимо. І самоляк добиває. Ліпінський не забиває з першої спроби, але самоляк на добуванні чітко грає і реалізовує свій момент. І бару, і... Удар по ворота. Удар не забивай. Є можливість зараз ще скоротити рахунок. Удар і гол. І гол, бачимо, забиває. За виконанням є можливість. Чи зможе голкіпер команди добор врятувати команду? Згортюнга пробуває. Чи зможе голкіпер команди добор врятувати?